немає жодних державних грошей, є тільки кошти платників податків. Вітаю, це програма «Про гроші». І сьогодні ми проаналізуємо вартість проїзду у громадському транспорті Львова та порівняємо її з вартістю в інших містах України та світу. Свій відлік ми почнемо з 1999 року, коли у Львові вперше з'явилися однотипні пасажирські автобуси марки «Пежо». Тоді ціна на проїзд була встановлена в розмірі 80 копійок. Такий тариф протримався аж 5 років. І в 2004 році вартість проїзду уже становила 1 гривню. Через 3 роки до цієї суми додалися 25 копійок, а ще через 2 роки – 50 копійок. Після цього темпи зростання ціни на проїзд дещо зросли. І з грудня минулого року сумнівне задоволення від проїзду міською маршруткою становить 5 гривень. Сьогодні ж перевізники наполягають на підвищенні ціни на проїзд до 9 гривень. Слід зауважити, що коли піднімали ціни на проїзд рік тому, перевізники наполягали, що економічно обґрунтований тариф становить приблизно 7 гривень. Однак в міській раді на такий стрибок цін не погодилися, обравши не економічний, а політичний тариф 5 гривень. Натомість сьогодні представники приватних перевізників радикальніші у своїх вимогах. Вимагають підняти ціну на проїзд до 9 гривень 20 копійок. В іншому випадку погрожують скоротити кількість автобусів або ж працювати лише до 21 години. Оптимальну ціну ми подали в розрахунках до Львівської міської ради. Розрахунки, які подали перевізники, а сьогодні ринок обслуговує 5 фірм перевізників, включаючи комунальне АТП, коливається від 8 гривень 25 копійок до 9 гривень 20 копійок. Як будь-яка економічна величина, це є елементи собівартості, які складають витратну частину. Це є пальне, це є паливно-мастильні матеріали, це є заробітна плата, автошини і загальнозаводські витрати. Чому саме 9 гривень? Перевізники стверджують, що саме такий тариф після підняття ціни на пальне та інших витрат дозволить перевізникам працювати без збитків. Найбільшу частину тарифу до 60% становить вартість пального. Також на ціну проїзду суттєво впливає розмір заробітної плати працівників – водіїв, механіків, слюсарів, медичного персоналу. Сюди ж можна додати витрати на мастильні матеріали, технічне обслуговування та ремонт маршруток, вартість електроенергії та опалення виробничих приміщень. Також в ці 9 гривень 20 копійок закладена і так звана інвестиційна складова, за рахунок якої перевізники планують купувати нові автобуси. Окрім цього, слід врахувати, що місто вимагає від перевізників безкоштовно перевозити пенсіонерів, а віднедавна – школярів. Натомість компенсувати вартість такого перевезення не поспішає. Тож ці витрати також лягають на плечі пасажирів, що змушені платити за проїзд за підвищеними тарифами. Львів – не єдине місто, яке стикається з такими проблемами. Вартість проїзду в громадському транспорті зросла у всіх великих містах країни. Подорожчання склало від 30 до 100%. Наприклад, в Одесі вартість проїзду віднедавна становить 7 гривень, так само, як у Дніпрі. Після невдалої спроби підвищення цін на проїзд до 9 гривень у Тернополі місто повернулось до тарифу 5 гривень. Проїзд столичним транспортом коштує в середньому 8 гривень, однак мерія готує рішення про збільшення до 10 гривень і вводить електронний квиток. У сусідньому Ужгороді також готують рішення про тариф 6 гривень. Однак є і винятки. До прикладу, в Полтаві наприкінці вересня цього року ціни на проїзд в громадському транспорті, а саме в автобусах, знизили на 1 гривню до 4 гривень. Київ – 8 гривень, Ужгород – 5 гривень, Полтава – 4 гривні. У Львові ж міський голова навідріз відмовився піднімати ціни на проїзд, пояснюючи це здебільшого не зовсім економічними аргументами. На сьогоднішній день вартість проїзду – 5 гривень. Жодних інших рішень стосовно зміни тарифу Львівська міська рада не приймала. На відміну від українських міст, система тарифів за проїзд в європейських столицях орієнтується на довгострокову оплату. Тому ціни за проїзд у випадку одноразового квитка та місячного проїзду можуть суттєво відрізнятися. Також при купівлі квитка пасажир, як правило, не обмежений у поїздках упродовж дня. Наприклад, у Празі разовий проїзд коштує 32 крони, це приблизно 39 гривень, а місячний проїзд – 550 крон або 665 гривень. Тобто 22 гривні на день. А якщо придбати річний проїзний, то користування транспортом за один день обійдеться приблизно у 12 гривень.
У Варшаві разовий проїзд у перерахунку на наші гроші дорівнює 32 гривні. Якщо купити проїзний на місяць, то в день користування транспортом вартуватиме 26 гривень. А за наявності квартального проїзного – 22 гривні. У Відні це співвідношення становитиме відповідно 70 гривень за одноразовий квиток і 32 гривні за день у випадку річного проїзного. У Будапешті разовий проїзд коштує 35 гривень і 31 гривню на день у разі купівлі проїзного на місяць. Слід також врахувати, що в більшості міст Європи громадський транспорт дотується з міського бюджету, а в деяких містах мешканці сплачують спеціальний платіж на функціонування міського транспорту, незалежно від того, користуються вони ним чи ні. Адже перевезення пасажирів – це не звичайний бізнес, це передусім соціальна функція, послуга, яку надає місто для мешканців та туристів. Однак для того, щоб зрозуміти, скільки місто має заплатити перевізникам, щоб вони надавали якісні послуги, а львів'яни їздили в охайних та сучасних автобусах, потрібно хоча б порахувати усі витрати та прибутки. Перший крок для цього – електронний квиток. Однак з його впровадженням влада чомусь не поспішає. Без цього усі реформи у сфері перевезень обмежаться лише підвищенням цін на проїзд без справжніх змін. Це була програма «Про гроші». Вчимося їх рахувати разом.